На чемпіонаті Дніпропетровщини з шотокан карате Криворізьку федерацію Фунакоші шотокан карате до представляли понад 70 спортсменів. Більшість з них – діти, які боролись вперше на такому рівні. У змаганнях за першість області команда завоювала понад 80 медалей різного гатунку. Результатом довольны, поскольку золотых медалей больше, чем серебра и бронзы. Ну, в принципе, всегда есть над чем работать, и будем до чемпионата Украины делать корректировки. Я на чемпионате области была не первый раз, моя задача была пройти в сборную области для того, чтобы участвовать на чемпионате Украины. Обласні змагання з карате допомогли тренерам сформувати збірну Дніпропетровщини на чемпіонат України, який відбудеться 16-18 квітня у Черкасах. Наставники сподіваються, що і він стане успішним для юних каратистів федерації. Криворізька федерація взяла перше командне місце. Це для нас, скажімо так, не удивлення, тому що на протяжении многих лет ми являємося лідерами в Україні, і бути лідером в області – це, в принципі, нормально. Ми сподіваємося, що на чемпіонат України ми зможемо вивести команду где-то із 40-50 спортсменів. Антон Долженко, Тетяна Васильєва, Олег Ендриксон. Це «Єдинспорт».